світлий вівторок, 7 травня, вісті на часі у студії Лариси Романів. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні у випуску коротко про таке. З Великоднем представники влади привітали соціально незахищених і одиноких жителів Тернопільщини. На фестивалі «Цвіт вишиванки», який відбудеться у Тернополі 10-12 травня, вишують рушник єдності. Виставка великодніх писанок, ляльок-мотанок, вишиванок та живописних полотен, виконаних львівськими майстрами народної творчості, триває у обласному краєзнавчому музеї. Тернопільські міліціонери затримали арештанта-втікача, уродженця Житомирської області, який у квітні цього року втік з-під варти. А тепер докладніше про ці та інші події. З Великоднем представники влади привітали соціально незахищених і одиноких жителів Тернопільщини. Питання соціального забезпечення людей похилого віку, ветеранів, є одним з пріоритетів роботи органів влади, зазначив під час зустрічі з підопічними Петриківського геріатричного пансіонату заступник голови керівника апарату обласної державної адміністрації Юрій Жаліховський. Від імені голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна Юрій Жаліховський привітав підопічних установи з нагоди свята. Побажав їм здоров'я та всіляких гараздів, а також вручив великодні гостинці. Тому що він раз в рік, я вважаю, молюся, віру в Господа Бога, до церкви ходжу, священник до нас приїздить. Ми намагалися охопити якомога більше соціально вразливих категорій населення, щоб усі відчули дух великодніх свят, зазначили гості. Це наша область ще унікальна, ще іншим. От я тільки що спілкувався з керівництвом геріатричного будинку, не прийнятий бюджет. І маючи на цей рік фінансування більше, держава виділила більше фінансування для соцзахисту. Водночас ми працюємо по 1/12 від минулорічних витрат, а це не дає можливості розвиватися таким установам. Але Валентин Антонович проявив характер. І ви знаєте, що мені дуже приємно, я сьогодні доповідав вже про те, що ми знайшли можливість і в цьому році ще до тих прекрасних умов, які мають наші перестарілі люди, які проживають в цьому будинку, порядка 1 800 000 буде виділено ще на обладнання, облаштування даху. І не тільки тут. Ми розуміємо, що в області є одиноких людей дуже багато. І в нас в області є 6 будинків інтернатів, 2 дитячих, 4 дорослих, 1 геріатричний пансіонат, біля якого ми знаходимося. У всіх цих закладах є 804 підопічних. У нас ще є 17 стаціонарних відділень, де є одинокі перестарілі, і там їх є 580. Також в області соціальні працівниками надається допомога понад 50 тисяч людям, які цього потребують. Також представники влади ознайомилися з умовами виховання та проживання підопічних Петриківського дитячого будинку-інтернату, передали їм святкові гостинці. Будинок відкритий для всіх. Останнім часом сюди частіше приїздять благодійники, особливо молодь. Діти стали добріше, певно, з шкіл приїжджають, і з Березовиці, і з Чортківського району, студенти багато приїжджають. Перед вами була людина, привезла печення, я питаюся, хто вона, каже, це не важливо. Вихованців Тернопільського обласного спеціалізованого будинку дитини теж не оминули турботою. Народний депутат України Олексій Кайда подарував дітям, позбавленим батьківського піклування, та дітям-сиротам солодкі пасочки. Привітав дітей з Великоднем керуючий Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату архієпископ Нестор. У закладі гостям завжди раді, адже маленькі вихованці потребують не стільки подарунків, як постійної уваги. Цього року от вирішив приїхати в Малятко, в наш сирітський будинок. От привіз пасочки для того, щоб потішити тих діточок, які тут є, які живуть без батьківської опіки, але знаєте, дуже приємно. Вражений, власне, я не перший раз тут, але все одно кожен раз приїжджаю і переповнює почуття за цих вихователів, за тих медиків, які тут є, які піклуються за дітей, за їхні теплі серця, і так само їх вітав з прийдешніми святами. Дуже приємно, що наші народні депутати дбають про дітей, пам'ятають про них, дають їм частичку цієї любові, і церква такі речі завжди благословляє.
І, звичайно, що сьогоднішній день, я думаю, і для дітей буде пам'ятним на багато часу, і можливо, що дехто з інших наших можновладців задумається над тим, чи наскільки вони допомагають дітям, чи тільки якимись гаслами, чи справді реальними справами. Ми бачимо, що можна допомагати і реальними справами. Аби наповнити заклад святковим настроєм, діти зі своїми вихователями підготували святкову програму та виставку. Подаровані пасочки теж додали дітлахам свята, якого вони з нетерпінням чекали. Кожного року в переддень Великодня до нас приходять різні гості. Цього року у нас був депутат Верховної Ради пан Олексій Кайда з великодніми пасочками. Кожна дитина отримала паску. Ну, наші діти, як бачите, вони не можуть чекати, поки паска буде Великодня. Вони нас отримують ще одні. Так що сьогоднішні паски підуть їм до чаю. Вони вже їх, в принципі, з ними познайомилися, вже почали навіть сідати за столами, почали собі зробити такі, як солодкий стіл. Діти, позбавлені батьківського піклування, та діти-сироти, як ніхто інший, потребують тепла та уваги, особливо у святкові дні. У дитячому будинку роблять усе для того, аби діти почували себе як у сім'ї. Діти, звичайно, готуються, як і в кожній установі. У нас в будинку дитини є штат вихователів, є штат методисти, і музикальний керівник. І діти наші знають, що таке свята, вони готуються, вони вчать і віршики, і вчать пісеньки, і готуються духовно, тому що у нас є своя церква, у нас є священник, проводиться служба, буде проведено освячення пасок і яйця. У нас в кожній групі є свої корзинки, і вони будуть оформлені з вишитими рушничками. Ну, все, як в кожній українській родині, так само і в нас, і в будинку дитини. Як тебе звати? Ділян. Скільки тобі рочків? Сусан. Великий хлопчик. Ти знаєш віршик? Так. Скажи, будь ласка. Пишуть матюся велику паску, бо з Великодні надходиться, а діти просять, зробіть нам паску, спишіть маленьку пасушку для нас. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для тата і для мами 200 краще напишу. Скільки тобі рочків, Андрійку? 4. 4, ти ж великий гарний хлопчик. Знаєш віршик гарний, так розказати? Розкажи. На дзвіниці дзвонить великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Ці діти потребують уваги, любові й турботи так само, як і звичайні діти. Тому всім своїм єством щиро прихиляються до тих, хто дасть їм хоча б краплину тепла та ласки. Та чи ж може людське серце залишитися байдужим до цих дітей? Озветься й дерево любов'ю до Христа. Таку назву має виставка ікон у візантійському стилі художника-іконописця з Чорткова Володимира Шарсія, яка експонується у Тернопільському обласному державному архіві. Там побувала наша знімальна група. Володимир Шарсій – цікава, творча, неординарна особистість. Уродженець села Гнилички Підволочиського району. Уже понад 20 років займається іконописом. Любов до цього мистецтва успадкував від діда, який також працював у цьому жанрі. Перша персональна виставка пана Володимира експонувалася у Бразилії у 2003 році. Велику частину свого життя працюю з ікони, бо все-таки був певний період і в дитинстві. Це вплив все-таки робіт мого дідуся, який писав ікону. Ну, він не ікону, він образи малював. Ну, це, звичайно, передалося. А потім ще весь цей процес формування моєї душі. У своїх творіннях він намагається відроджувати традиції давнього іконопису та відтворювати стиль саме візантійських ікон. Цікавим є те, що презентовані на експозиції роботи написані на дереві та поєднують візантійські традиції і сучасне авторське бачення. Оця духовна велич нашого краю, вона повинна надихати кожного з нас на хороші, добрі християнські справи. І доброю християнською справою є, власне, сьогоднішня виставка, коли Державний архів Тернопільської області перетворився, виконав функцію художньої галереї, духовної галереї, і презентує цю прекрасну виставку народного майстра, людини, яка віддає душу, віддає найкращі свої мистецькі дари. Майстер бере на те, щоб відобразити риси обличчя, погляд, очі,
взір, а менше віддається уваги пропорціям тіла. Це ціла наука, яка свого часу вивчалася, тому що на Русі іконопис бере свій початок з Візантії, оскільки в 988 році українці були охрещені через візантійський східний обряд, і тому, власне, треба віддати пану Володимиру належне, який хоче в своєму стилі вібрати все краще, що було ще тоді. Майстер дотримується старої технології не лише при написанні ікон, а й пошуку матеріалу та його обробці, оскільки бажає, щоб ікони пережили його, його дітей та онуків. Він сам шукає дерево, в основному використовує липу. На ній переважно писали в давнину або ж сосну. На дошку наклеює тканину, щоб деревина не тріскалась. Використовує домоткане полотно, якому вже 100 років, а тоді вже починається художня робота. Ти також відчуваєш, коли ти можеш писати ікону, а коли не можеш. Якщо ти готовий писати ікону, я сідаю і починаю писати ікону, на одному диханні вона йде. Коли я не можу писати ікону, я відчуваю, що я не можу, я її готовлю всякі там технічні, бо то, що це також довгий процес і підготовки. Дошки, там, і приклеєння паволовкою, і левкашення, і тому подібні такі технічні, такі, от, що там, і шліфування, все це. То я просто заготовляю це, а потім вже, я вже відчуваю все, що я готовий до того, я сідаю і починаю працювати. Ікони художника-іконописця Володимира Шерстія прикрашають церкви не лише України, а й Аргентини, Бразилії, Італії. Виставка діятиме протягом місяця. За цей час можна не лише споглядати на творіння майстра, але й придбати ікону.